звикла хвилюватися і звикла це переборювати. Але страшно, дуже страшно. Дуже страшно. Усім привіт! Я Дар'я Петрожицька, я з Чернігова, мені 28 років, і це моя перша сторіс на «Голосі країни». Я дуже давно хотіла потрапити на «Голос», я двічі пробувалася, але якось, ну, мабуть, то був не час. Я граю головну роль в серіалі «Папік». Доброе утро. Кому доброе, а кого вот будет ни свет, ни заря? Жених мой звонил. Да какой жених? Звонили из этого, с телевидения, с какого-то талант-шоу. Главное, ищут тебя, звонят мне. В сериале «Папик» Лиза йде брати участь в шоу «Співай». Коли був цей знімальний день, я зрозуміла, що я можу. Я так хочу цих почуттів, які, ну, які будуть насправді. Не за сценарієм, а які будуть насправді. Голос мені потрібен для того, щоб ще більше повірити в себе і щоб познайомити нашу країну і, можливо, весь світ зі своєю творчістю. Бажаю удачі. Я пішла. Представляєш, як там волнується чоловік? Офігеть, це весь світ у нього переворачується. Представляєш? Зараз я готова засяяти не тільки як зірка серіалу, а як співачка Даша. Ну, давай. Ну, давай. Даша, давай. Удачі. Бонсуар, я твоя самота. Ну, хочеш, я тебе обійму. Попала в біду, хай тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни, а може, а раптом не так, і світ не злий. Захотіла голубка бути Розказувай всім, хто ти. Я Дар'я Петрожицька. Мені 28 років. Я Ліза з серіалу «Папік». Я смотрю серіал «Папік». Он все время в трендах. Я его смотрю ради вот этой улыбки. Вот. Ребята, это волшебство какое-то. Вот. Девушка как девушка, но когда она улыбается... Смотри. Ну, посмотрите, все вокруг расцветает. Это настолько волшебно. Вот Тина вміє собі завжди таких перлин набрати в команду. Дар'я, ти така чарівна, ти так розпівалась. Я тебе вітаю. Надзвичайно талановита. Дар'я, до речі, знімалась у кліпі «Вічність в нас». Так, так. Так, да? Так, так. Насправді, я, мабуть, ніяк не пов'язана з даним баланом. В смислі? Я знімалась в кліпі «Монатіка», «Вічність». Я знімалась в одній рекламі з Потапом. Це була реклама.
реклама Пепсі. А, точно. Один із моїх хороших друзів – це Владислав Оніщенко із ZBC Band. І я знімала стіни «Кароль» тоді на знімальному майданчику, коли я підійшла і сказала «Дякую вам за цей знімальний день, і вибачте, що я розповідаю цю історію, але що було далі?» Ви тоді запитали, скільки мені років, я кажу, 28, і ви сказали, ну пора вже, удачі. І я тоді послухала вас, і так, о, Боже, ми повернулися. Тіна в нас лідер по кількості перемог в голосах. Рекордсмен. Все, іди до мене. Може, десь були моменти, але я це все виправлю. Це хвилювання. Я хочу вас їх обміняти. Боже, яка енергія, що? Салютана, дівчина! Салютана! Але найголовніше, пошли, пошли, мій салютик. Салют! А папік з тобою? Папік прийшов? Ні, не маю. Не поняла, вже гламурний чувак вже.